Освіраний світло нема. Та сидітого ногця оклієнткою вбили. Дочекався дід другої війни. Побачив німецьку і вже побачив руску. На веранді замість вікон прибита клейонка, нею ж накритий сарай. Дах будинку 93-річного Сергія Панчука онуки із сином полагодили одразу після російської атаки. Чоловік показує хату зсередини. І ці двері теж ось до оцього повідбивали, ось до ось вона була. І ніде їй не вказалося. Там те вікно, там то верхнє вікно, то аж сюди залетіло, тут поприбирали, це вже... Невістка приїхала, поприбирала все в хаті. Та й таке, отаке люди добрі. Для перекриття даху в громаді видали 10 листів шиферу. Також видали плівку, каже Сергій Панчук. Питанням компенсації займаються його рідні. Міліція приїжджала, все, то невістка щось писала там. А я вже не можу. 350 будинків пошкодили ударні хвилі. 95% дахів вже полагодили, розповідає староста Лисогірки, що в Меджибській громаді Тетяна Катрук. Зараз перекривають господарські приміщення, матеріали, зокрема плівку, шифер та цвяхи, каже, надали благодійники. Також купували за гроші місцевого бюджету. Людям, які ремонтували будинки за свої кошти, їх частково відшкодують. Загалом планують взяти на це з бюджету Меджибської громади 2 мільйони гривень. Там буде варіюватися від 5 до 20 тисяч гривень на домогосподарство. В зв'язку, ну ви самі розумієте, з якими пошкодженнями. Тому що якщо верхні вулиці в нас, які ближче до цього постраждали дуже. Інна Яковлєва каже, подала документи на компенсацію від благодійної організації. Волонтери від Старосинявської громади зараз працюють на її господарстві, лагодять господарські приміщення. Дах будинку, розповідає, кілька днів тому перекривали волонтери з інших громад, а 9 вікон склили самостійно. Матеріали надала громада. Ні, то не бери. Пусти. Дали шифер, дали гвозді, дали доски, дали балки ці, дали клейонку. По вікнах діло в тому, що я не хочу просити, мені треба заробити, ставити пластикові, бо вікна старі, я не хочу, може комусь більше треба. Директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук розповідає, залучають міжнародні гуманітарні організації для допомоги громадам, які постраждали через російські атаки. Нам вдалося передати в громади від міжнародної організації з міграції, від ОВКБ ООН, від благодійного фонду РАКА, від Товариства Червоного Хреста. Це, по-перше, в перші дні плівка. Також залучили 8 тисяч листів шифера, також це цвяхи. Далі ми продовжуємо шукати склад. Крім того, в перші дні ми скерували таку благодійну організацію, як «Ектит». Вони надають грошову допомогу постраждалим мешканцям у розмірі 6600 гривень. Староста Лисогірки говорить, люди, чиє майно пошкоджене, можуть додатково подаватися на державну допомогу «Є-відновлення». У старостаті допомагають зареєструватися за цією програмою. Повинні бути документи на будинок, право власності саме. Це технічний паспорт, це витяг з державного реєстру майна і, звичайно, фотографії. Фотографії саме всіх пошкоджень, які були в домогосподарстві. Вірандочка, та й так їх обдерло, і тюль порвало, і все поробило, і віконечко вибило. Все пооблітало, це поробити, тюль порвало. Трошки те й скривило, ти вже не зачиняється. Тетяна Катрук каже, сьогодні привезли скло, будуть лагодити дерев'яні вікна. Для встановлення пластикових залучатимуть благодійні організації. Нагадаю, у ніч на 19 серпня росіяни вчергове атакували Хмельниччину. Наслідки ліквідовують і досі. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.